Зелене жито зеленим. Наразі колір жита у тон зелених свят. Пані Лариса обходить свої володіння, споглядаючи, як наливається колос. Це не поле і навіть не грядка, а ділянка зі збіжжям біля станції юних натуралістів у Тернах. Майстриня соломоплетіння Лариса Андрійченко вже майже як тамтешній агроном. Каже, скоро жнива. Буде в її українському хендмейді і зелене колосся. Десь 5 років тому почали тільки жито вирощувати на ділянці нашій. Маковій, Різдво, є обов'язкові атрибути із природних матеріалів. Жито – це основний такий матеріал, символ цих свят. І ми вирощуємо тепер не тільки жито. А ще й льон, овес, і цьогоріч посадили озимину. Половіють жита, колишеться колос. Від такої власноруч створеної панорамки пані Лариса має втіху. Дуже люблю, заходжу прямо в ці колоски і ще вирощую на своїй власній ділянці. І роблю селфі, ну не можу без колоски, дуже природа так приваблює. В естетичному землеробстві пані Лариси допомагають вихованці її гуртка. Колосистий хендмейд з-під рук майстрині, окраса виставок, плекання ремесла соломоплетіння. І просто релакс для рук та душі. Останнім часом події в Україні надихають створювати ще й солом'яні обереги для наших захисників. Бомблять їхні бліндажі, і у їх бліндаж там виситься пташечка, вона як ікона в них була там, з вишивкою такою. От. І в їх бліндаж не попадають, а в інші попадають. І так постійно. Фрагменти створення оберега янголятка ділиться майстриня, як і в створенні ляльки-мотанки, обов'язково зі словами молитви. Ім'ятця, Другої Сина і Святого Духа. Пані Лариса у своєму народному мистецтві прагне досконалості. Трошки воно заколихує, коли сидиш секатором, там чистиш на такі трубочки, там колінця вирізаєш. От. І якось навіть у сон клонило. Але потім, як я почала вже вчитися плести ті вироби, то мені так уже було якось веселіше чистити соломку, бо я знала, яку красоту, що я це вже я навчилася. А я хочу от іще. Я ось розповідаю, бо мені навіть мурашки по тілу йдуть. Я не знаю, якось я ну дуже я от що хочу я зробити, навчитися. Я як це так, я не зможу. Солому попервах слід замочити. Пахощі поля, що панують в процесі, це справжні народні парфуми, ділиться майстриня. Своєрідна ароматерапія. Це вже вони вологі замочені, а то тільки суху кладемо, і оце аромат іде. Тепленькою водичкою залили, і оце ми цим дихаємо. Дітки беруть оці соломинки, і оце булькають у водичку, дують. Етнограф Наталя Мельник вважає, що в українські поля по своєрідну медитацію слід потрапити протягом літа кожному криворіжцю. Дарма, що час зараз для цього непростий. Українці – нація, яка ну дуже полюбляє хліб. І не лише смакувати, а й милуватися ось такими краєвидами. По щирості скажу, стояти перед спокусою, зробити селфі чи фотосет – ну дуже важко. Скажи мені, де ти живеш, і я скажу, який ти, ділиться Наталя Мельник. Бо цей степ, бо це поле, яке ми бачили перед собою в давні часи, надавалося до такого споглядання, до такого спокою, до гармонійного. Тому у нас такий фольклор, тому у нас протяжні пісні. Наша нація – хлібороби з діда-прадіда. І не лише заняттям, а й відчуттями. Лани широкополі з житом, пшеницею і всякою пашницею – те, без чого й українець не українець, вважає Наталія Мельник. Поле, колосся – це поняття, які тісно пов'язані з архетипом землі. Дохристиянські наші вірування передбачали зв'язок з культом землі. Він у наших пращурів був надзвичайно сильним. І до сьогодні, попри всі історичні, релігійні зміни, він залишився десь там на рівні підсвідомості. Радить етнограф подивитися й на вишиванку. Ромби, як і майже на кожній сорочці – це символ поля.
Те, що хліб у нас священний, це ми теж знаємо з малку. Іноді самі не розуміємо, чому не можна хліб перевертати, да, на верле, як кажуть, не тією стороною. Тобто це у нас вже на рівні підсвідомості, і ми навіть самі не помічаємо, як ми користуємося з цими уявленнями, цими архетипами. Про Україну, який наразі гідно зберігають на бойовищах наші оборонці, це жовто-гарячий символ України – з роси та води. В руслі сьогоднішніх подій, звичайно, що цей жовтий колір означає степ з пшеницею, степ з колоссям. Це запорука нашого добробуту, нашого майбутнього. І мова ж йде не тільки про харчування. Мова йде про захист такий і енергетичний, який пов'язаний ось з цим кольором. Це колір сонця, це колір життя, це колір світла, це колір добра, це колір працелюбства і всього-всього найкращого, що є у нашого народу. Ірина Павленко, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Цей день.